Героям слава! Дивіться, сьогодні ми поруч з могилою українського пророка. В яких в містах були пророки, бувало те, що воїн, якого вбивали, падав на кістки пророка і воскресав. Це є такі легенди. Я вірю, що ми сьогодні, будучи тут, поклали цвіти, квітки, зробимо обітницю, і Україна воскресне. Воскресне з цього сна, якого присипала нас стільки років червона чума. Сьогодні наш побратим Упівець Амілян Петрович в свої 90 років, не дивлячись ні на які перешкоди, насмарк чи ще щось, він прибув сюди для того, щоб побачити вас. І я вірю, що його серце радіє, що ми ще є. І ще не вмерли, і не померли, і не помремо, і переможемо. Тому я хочу надати слово вам, Емельян Петрович. Я хочу, дорогі братчики і сестри, нема мало сестри, самі брати. Я дух безвічної стихії, котрий боровши за татарської навали, став на грані двох святів, забудеш українську державу або згинеш із неї. Слава Україні! Героям слава! Друзі, зараз, сьогодні час гібридної війни, яку проводить проти нас агресор. І я хочу, щоб ви всі були просвічені. Я задаю питання бійцю УПА, що, щоб не було нікого, жодного сумніву з приводу нашої обітниці, хочу задати вам запитання. Чи може Упівець носити кремлівські зірки на плечах? Не може ніяк носити. Тому ми є українська національна армія. Вся армія, яка підпорядкована сьогодні кремлівським зіркам і підпорядкована цим генералам. Яка є армія? Радянська. Це радянська армія. Тому, друзі, у нас є один єдиний зразок. Це наші командири, наші провідники, наш центральний провід. Це армія УПА. Більше в нас немає ніяких зразків, ніяких провідів, ніякого керівництва. Саме тому цей пункт в обітниці сьогодні буде оголошений в Україні на могилі Тараса Григоровича Шевченка. Будь ласка, є? Я буду казати, друзі, ви повторюйте, якщо ви згідні з цим. Я легіонер УНА. Легіонер УНА. Української народної армії. Української народної армії. Перед Богом та єдиною законною владою в Україні. Перед Богом та єдиною законною владою в Україні. Українським народом. Українським народом. Обіцяю. Обіцяю. Діяти згідно Конституції України та її законів. Діяти згідно Конституції України та її законів. Виконувати накази та підпорядковуватися. Виконувати накази та підпорядковуватися. Лише єдиному встановленому Конституцією джерелу влади в Україні. Лише єдиному встановленому Конституцією джерелу влади в Україні. Українському народу. Українському народу та його національному конгресу. Та його національному конгресу. Вести безкомпромісну боротьбу. Вести безкомпромісну боротьбу. Проти режиму Радянського Союзу. Проти режиму Радянського Союзу. Та проти його прибічників. Та проти його прибічників. Ворогів України. Ворогів України. У зв'язку з нахабним вторгненням. У зв'язку з нахабним вторгненням. Ворога. Ворога. Та
та проведенням гібридної війни проти України. Та проведенням гібридної війни проти України. В цілях національної безпеки України. В цілях національної безпеки України. Та її цілісності. Та її цілісності. Не визнавати та не підпорядковуватися. Не визнавати та не підпорядковуватися. Будь-якому командуванню. Будь-якому командуванню. Яке було виховане та навчене стороною агресора. Яке було виховане та навчене стороною агресора. Чимало від нього будь-які нагороди. Чимало від нього будь-які нагороди. Обіцяю. Обіцяю. Зробити все від мене залежне. Зробити все від мене залежне. Щоб винні за кров Небесної Сотні. Щоб винні за кров Небесної Сотні. Та героїв України. Та героїв України. Не залишилися непокараними. Не залишилися непокараними. Не схиляти голову перед брехнею. Не схиляти голову перед брехнею. Відстоювати правду і підпорядковуватися лише правді. Відстоювати правду і підпорядковуватися лише правді. Кодексу честі легіонера УНА. Згідно Кодексу честі легіонера УНА. Від УНА військовому УПА тричі. Слава! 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 Друже, командир, який ось згодом вже буде призначений, ми зараз в зв'язку з гібридною війною проводимо трохи таку військову нашу неофіційну, де неофіційно. Першого легіону Роман Білінський скаже пару слів. Дорогі побратими, хочу всіх привітати і саме перше подякувати Богу, що все ж таки завдяки, напевно, творцю і кожній нашій добрій волі, що ми все ж таки об'єдналися в ці ряди, що ми все ж таки робимо ту добру справу для України, для майбутніх поколінь. Що ми сьогодні прийняли цю обітницю, яка нас скріпить, дасть нам сили для майбутньої боротьби за нашу справжню незалежність, яку ще колись почали козаки, яку колись почали всі ті справжні люди доброї волі, які боролись за Україну, і сьогодні вони нам все ж таки цю Україну, можна сказати, дали як спадщину. І ми сьогодні повинні цю спадщину також зберегти для майбутніх поколінь. Тому ще раз всіх вітаю, хочу побажати всім вам, дорогі мої, міцного здоров'я, щоб ви були завжди щасливими і успішними в цій нашій Богом даній країні. Хочу, щоб все ж таки ми і наші ті майбутні покоління дорожили нашою славною Україною, нашою землею, і щоб ніколи нашу славну землю Україну не топтав ворог. Ми для цього створені, ми для цього маємо сили, ми для цього маємо захист Бога, який нами керує і буде нам допомагати в тій справжній боротьбі за нашу незалежність. Слава Україні! Героям слава! Зараз, друзі, Струнко! Я хочу надати слово вояку УПА, військовому УПА, українському військовому, по-перше, першому зразку української армії, представнику війська УПА, Амеліану Петровичу. Слово натхнення, що ви бажаєте нам сказати в цій ситуації? Слава Ісусу Христу! Амінь і слава! Дорогі родичі, дорога наша родина, жіночки і мужчини, старайтеся, щоб була самостійна Україна, така, як ми боролися колись і маємо, і боремося. Маємо діждатися тої самостійної України. Ми не будемо думати, що нам поможе та французька комуна. Досить цієї комуни, що ми прожили, що ми не дожили. Дуже нищили наш народ і нищуть далі той народ. І будуть нищені. Нам треба підняти силу, герой за всю нашу Україну. Слава Україні! Слава! Друзі, спочиньте. Я хочу сказати сьогодні, що та людина, Олекса, побратим Олекса, який є батьком засновника, я так розумію, КУН, його син заснував КУН, який спалив себе за Україну. Він не знав, що робити, він був один. Друзі, я хочу вам сказати, кожному з вас, ви не один.
І сьогодні ми не будемо палити себе, ми будемо відстоювати ім'я і цей символ, який він зробив, визнавати як пожертву заради України. Ми не маємо права боятися ворога, тому що це є зрада. Якщо внутрі вас, кожного в серці, є переляк від ворога, це початок зради. Ми не маємо права боятися, тому що ми поступаємо по правді. Бог установив єдину владу на теренах України, це український народ по Конституції України. Це саме ту табличку, яку тримав Нігаян і був вбитий цим радянським окупаційним режимом. Нахабно, просто знищений. І ми сьогодні залишилися, і ми не маємо права підпорядковуватися нелюстрованим, недобитим покидькам, які намагаються взяти реванш, і ці комуняки намагаються під гаслами націоналістичних моментів знищити нашу Україну і українців. Тому я запевняю вас, що початок Майдану і кінець є пророча притча сьогодні для всієї України. Ми почали Майдан і перемогли. Янукович тік, так? Так. Ми починаємо зараз Українську національну армію. І ми переможемо, друзі. Це є знак і свідоцтво вищих сил для України, яке вже було показано. Ми обов'язково переможемо. Доєднуйтесь, розповсюджуйте повсюду інформацію про Українську національну армію, про Конгрес. І не підпорядковуємося по обітниці, ми не маємо права, тому що ми прийняли підпорядковуватися тим, хто навчений, вихований Радянським Союзом і мав нагороди від нього. Ми маємо підпорядковуватися зразку, як Емельян Петрович, і тим воякам, які сьогодні сидять на візках, про яких забули багато, і намагаються ними маніпулювати, і лише щоб нам замилити очі. Але ми будемо не маніпулювати ними, а підпорядковуватися їм і продовжувати боротьбу за Україну. Слава Україні, друзі! Героям